8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. Сальмонела у Миколаєві. 5 осіб госпіталізовано. Що стало причиною підвищеної захворюваності? Далі у відеоматеріалі. У період з 4 по 5 лютого до обласної інфекційної лікарні госпіталізовано 5 дорослих. Пацієнти скаржилися на нудоту, блювоту та підвищену температуру. Діагноз – сальмонельоз. Лабораторно підтверджений діагноз – сальмонельоз. Пацієнти отримали все необхідне лікування, високоякісну, висококваліфіковану медичну допомогу і на даний час вже готуються до виписки. Під час опитування хворих з'ясувалося, всі вони вживали їжу в один і той самий час в кафе «Дегусто». Відразу розпочато епідеміологічне розслідування. Люди своє захворювання пов'язали з тим, що вони відвідували кафе «Дегусто». Були обстежені відразу та зміна, яка працювала, були зроблені змиви, були відобрані продукти харчування і вода з метою встановлення пошуку фактора передачі. На сьогоднішній день результатів ще немає, зараз воно все відпрацьовується. Зараз з'ясовують, звідки інфекція з'явилася у закладі харчування. В даному випадку наразі ще рано на сьогоднішній день робити висновки, бо, на жаль, є епідеміологія – це такий процес, коли є питання, які ще ми не можемо пояснити. Сальмонельоз – гостре інфекційне захворювання, спричинене бактерією, яка потрапляє до організму людини через їжу або немиті руки. Якщо є у заболівшого симптоматика, виражена температура, діарея, більше 5 і вище раз, то це вже признаки обезвоження йдуть. Якщо є неукротима рвота, немедленно звертатися за медпомощью к спеціалістам, не займатися ні в якому випадку самолеченням. Кафе «Дегусто» за адресою будівельників 3Б. Саме тут харчувалися госпіталізовані хворі. Поки триває підрозслідування, заклад зачинений. Втім, адміністрація вказує іншу причину. Наталія Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Колекція обласного художнього музею імені Василя Верещагіна поповнилась картиною миколаївського художника-мариніста Володимира Зебека. Вона стала подарунком від небайдужого городянина. Подробиці знає наша знімальна група. Картина «Морський краєвид» – робота пізнього періоду творчості художника. Володимир Зебек, якого мистецтвознавці ще називають другим Айвазовським, зобразив вітрильники під час шторму. Ми бачимо похмуре небо і бурхливі хвилі. Такою ж бурхливою була і доля картини. Эта картина кочевала из одних рук в другие, от одного частного коллекционера к другому. Я подбирал картины для оформления своего офиса, и в числе ряда картин, которые я приобретал, оказалась и эта картина Владимира Зебека. Я считаю, что она заслуживает большего, ей гораздо лучше быть в музее. Рішення подарувати роботу Володимира Зебека музею імені Верещагіна з'явилось спонтанно. Андрій Черепанов побував на творчому вечорі директора Сергія Рослякова і вирішив зробити подарунок. Я прийняв рішення зробити дар музею. Тим більше, що цей автор Володимир Зебек поки не представлений в державних музеях. Він широко представлений в частних колекціях, але, к сожалению, ні в Очаковській галереї, ні в Миколаєві цих робіт немає. Це підтвердив і директор музею Сергій Росляков. Удивительно, но в нашем музее не было его работ зрелого периода. Была одна работа небольшая, «Морской порт», но она была написана еще в середине прошлого века. А вот теперь у нас, благодаря меценату Николаевскому, имя которому Черепанов, Андрей Владимирович, вот замечательный человек, который подарил нам эту картину, и мы... Тепер можемо сміло говорити, що у нас є Зебек і от такого зрілого періоду. Передача картини, як стверджують музейники, на сьогодні подія знакова. Поповнення фондів відбувається доволі рідко і зазвичай з допомогою меценатів. В музеях, дійсно, є така проблема сьогодні, і не перший рік вже, комплектування робіт. Комплектування роботами художників і сучасних, і несучасних. Это деньги, это большие средства, дорогие вещи, и поэтому мы рады каждому такому подарку.
І меценат, і директор музею підписали дарчу. Картина Володимира Забека «Морський краєвид» відтепер отримала постійну прописку в художньому музеї імені Василя Верещагіна. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.